чергову партію спеціалізованих автомобілів передав Закарпатський територіальний центр екстреної медичної допомоги для військових на фронт. 6 автівок із повним комплектом необхідного медичного устаткування рятуватимуть життя наших захисників та цивільних. Це чергова поставка техніки вашим Закарпатським територіальним центром екстреної допомоги. Вже більше року співпрацюємо плідно. Чесно кажучи, дуже приємно, що керівництво центру постійно сприяє, допомагає і забезпечує транспорт, який зараз дуже необхідний для фронту, на постійній основі. Деякі авто вже протягом кількох днів будуть доставлені на фронт. Інші автомобілі так само готуються, оформляються документи і, відповідно, буде здійснено розподіл по самих найнеобхідніших напрямках. Автомобілі обладнані усім необхідним для надання медичної допомоги. Одне з авто – високопрохідний Toyota Land Cruiser. Особливість цих автомобілів є в тому, що вони є повнопривідними і так само вони є надзвичайно надійними. Гарантія на такий автомобіль подібний 25 років. Тут прості дизеля, котрі працюють у будь-яких екстремальних умовах. Вони дуже легко заводяться, вони мають хорошу проходимість, вони не потребують якогось такого обслуговування, тому для надзвичайних критичних екстремальних умов це найкращий автомобіль. Це найкращий автомобіль, я думаю, і хлопці будуть надзвичайно задоволеними і вдячними за такий транспортний засіб, який, я думаю, спасе не одне наше життя, життя нашого героя.